Безумовно, сьогодні Україна історично є лідером вільного світу. Україна сьогодні займає дійсно місце, яке вона заслуговує. До нас з великою повагою ставляться. Ви собі не уявляєте, як зустрічають президента і в Америці, і в Британії, і в Європі. І дійсно це зустрічають і нашого президента, і безумовно так ставляться сьогодні до нашої країни. Я хотів би вам подякувати за те, що ви тут, за те, що ви сьогодні вірите в Україну, за те, що ви навчаєтесь. Я впевнений, що ви гарно навчаєтесь. І я впевнений в те, що саме ви будете тими людьми, хто дійсно дуже за короткий термін зробить нашу країну найкращою в світі. Ми її любимо, але в нас сьогодні є всі шанси. От повірте, нам багато разів це говорили, історичний шанс, ніколи так, але сьогодні це саме так. Саме так, ми лідери нашого регіону, на нас сьогодні орієнтується світ, ми сьогодні є форпостом демократії вільного світу, нашого президента сьогодні цитують всі, але все це робиться, тому що наша нація, ми разом, це дуже важливо, що ми сьогодні об'єднані. Наприклад, якщо ми згадаємо такий гучний обмін 21 вересня минулого року, коли ми повернули 5 командирів Азову, це відбувалося в 4 країнах світу, ми залучили Саудівську Аравію, де ми обмінювали іноземців, і це нам сьогодні дало дуже важливий поштовх. І вперше за 30 років, 2 тижні тому, делегація Саудівської Аравії на рівні міністра закордонних справ приїхала до України. Росіяни там бігали по потолку. Це дуже важливо, ви знаєте, що вони впливають і вони відіграють дуже важливу роль і в ОПЕК, і в багатьох інших питаннях. І сьогодні вони приїхали не з пустими руками. Вони привезли 400 мільйонів допомоги, і ми розвиваємо ці відносини. Так відбувається кожного разу. В жахливих умовах наші люди знаходяться, в жахливих стані повертаються. От 21 вересня найменше, скільки втратив ваги наша людина, це було 25 або 30 кіло. І, безумовно, ми не зупинимось, поки не повернемо всіх наших людей. Ми для себе поставили за ціль 3 принципи. Що несправедливість має бути збутковою, несправедливість має бути осудною, і вигоду право мати тільки справедливість. І це принципи 3, да, які ми, на яких будується наша сьогоднішня санкційна політика і політика партнерів. І знаєте, їм треба дуже так предметно все показувати. Тобто от ми зараз взяли там збитий іранський дрон, розібрали його, добилися потенційно, що і Урсула фон дер Ляєн, і Шарль Мішель сказали, дивіться, якщо там будуть в складових європейські компанії, будь-які, німецькі, французькі, італійські, ми всіх санкціонуємо. І от зараз ми зробили це, показали. Зараз навіть ми плануємо повозити ці дрони так, щоб вони бачили і в Європарламенті, і там, і там, і там, і в Сполучених Штатах, і в Канаді. І от такі наглядні приклади, вони дуже гарно працюють. Ми працюємо сьогодні і говоримо, окей, економічні санкції – це важко. Давайте працювати по санкціям візовим. Коли сьогодні там топ, ми склали топ пропагандистів, які сьогодні навіть відео зняли. Ось Кіркоров, ось він підтримує війну, а ось його маєточок в Майамі. Як це може бути? І навіть адресу наводимо. Тобто, сьогодні рівень нашої підготовки, він такий, що ми не просто вимагаємо, ми їм даємо всі дані.
саме люди, прості люди в багатьох країнах, наприклад, в Німеччині, вони саме впливали на рішення урядів. Але, знов-таки, дивимось в історію питань. Є країни, які, знаєте, з самого початку вторгнення, за декілька днів я мав зустріч в Брюсселі з радниками, з Джейком Саліваном, французами, німцями, британцями. В кінці розмови, не пам'ятаю, певно, німець спитав мене: Андрій, ну все ж таки, а якщо це трапиться, що ви будете робити? Я йому сказав: воювати. І сьогодні ми маємо можливість не просто відбудувати країну, а відбудувати по останньому слову там технології, архітектури, екологічних норм і так далі. Сьогодні саме Україна довела, що саме нестандартний підхід, він сьогодні спрацьовує. Вважаю, що сьогодні перша якість, яка потрібна для посла України, це бажання і спроможність працювати 24/7. І відчуття: я посол України. Якщо людина помиляється, всі ми помиляємось. Я не терплю байдужості. Я не вибачаю байдужості людей під час війни. От якщо людина не байдужа, якщо людина посол, якщо ти знаходишся в країні, там, та немає війни, є свята, є Новий рік, але ти повинна жити, як ми тут, відчуваючи, що ти на війні. Зараз у вас є кожного шанс бути тим, яким, ким ви хочете бути. Сьогодні саме така країна в нас існує, і яку країну ми будуємо.